Протягом стартових 15 хвилин мотор не міг віднайти свою гру. Запорізьці помилялися та не знаходили контраргументи в атаці. Однак усе ж відзначилося в першій половині зустрічі. Віктор Довбиш заробив пенальті та сам його ж і реалізував. Перший тайм ми просто тяжело нам вдався, і я навіть не можу зрозуміти, чому ми так тяжело грали. У нас, по суті, крім цього моменту, який 11-метровий був, так і не було моментів. Я попросив в перериві грати не в касання, а по можливості в два касання, щоб першим ми укращали м'яч, а вторим вже робили точну передачу. Може, це якось і допомогло. Дійсно, на другий тайм вийшла зовсім інша команда. Мотор взяв м'яч під контроль і почав демонструвати свою звичну гру. Простріли з флангів, позиційні атаки та індивідуальна майстерність гравців допомогла господарям забити ще тричі. Голи на своє ім'я записали Сергій Ломака, а Мелі Генрі відзначився дублем. Віддамо належне і бердянцям. Колектив не сидів в обороні, часом показував зуби, прагнучи хоча б голу престижу. Але моторівці залишили свої ворота сухими. 4-0, фінальний рахунок матчу і мотор здобуває чергові 3 очки. Наразі в чемпіонаті області запорізьці посідають другу сходинку турнірної таблиці. Після першого тайму у мене було таке, знаєте, неудовлетворення повністю грою, деякими гравцями. Ті заміни, які були проведені, на другий тайм вийшла зовсім інша команда. Я не скажу, що підсів суперник, все одно перші 20-15 хвилин команда провела дуже достойно. І іменно грали той футбол, який ми требуємо від ребят. То, що стосується суперника, команда змінилася, мабуть, на 100% по сравнению з прошлым годом. І дуже грамотно вони перший тайм строїли ігру. Наступний матч ФК «Мотор» проведе вже в аматорському чемпіонаті України. Та через те, що Запоріжжя перебуває в червоній зоні, команда буде змушена грати не на своєму полі. Суперником підопічних Анатолія Чанцева стане лідер групи ФК «Вовчанськ». Поєдинок відбудеться 15 листопада у селі Роздол на тренувальній базі «Таврія Скіф». Стартовий свисток пролунає рівно о 13:00. Микита Карпій, телеканал «Зет».